Росіяни напередодні ввечері завдали двох ударів по центру міста Покровськ. Інтервали між першою і другою ракетами – кілька десятків хвилин. Пошкодили 9- та 5-поверхівки, житлові будинки у приватному секторі, готель, заклади харчування, магазини, адміністративні будівлі. Під час повторного обстрілу загинув заступник керівника головного управління ДСНС у Донецькій області. Серед травмованих – поліцейські і рятувальники. На місці влучання ракет у житлові будинки, не чекаючи екстрених служб, почали працювати сусіди. Люди самотужки розгрібали завали. Рятувальники та комунальники цілу ніч проводили рятувально-пошукову операцію. Витягали людей з-під завалів. Триває рятувальна операція в Покровську, Донецької області. Після російських ракетних ударів. Ракети «Іскандер» проти звичайних житлових будинків. Всі наші служби працюють на місці. На жаль, є жертви. Є поранені, є загиблі. Ми співчуття рідним та близьким. На першому поверсі будинку, в який поцілила одна з російських ракет, був заклад, у якому часто бували волонтери та іноземні журналісти, які приїздили на фронт. Рятувальна операція наразі триває. На місцях розбирають завали. Євген Бригар, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.